вважає те, що не може бути сказаним, і те, про що неможливо мовчати. Так вважав Віктор Гюго, і я з ним повністю згодна. Ну що ж, ходімо подивимось. Адетта, скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся музикою, як давно ви артистка та в якому жанрі ви виповнюєте свої пісні? Я займаюся музикою з самого дитинства, так як я родилась в музикальній сім'ї. А в якому жанрі? Абсолютно во всіх. Це і опера, і естрадна музика. Ну, звісно ж, в моєму серці це класичний академічний вокал, опера. Як ви познайомилися з Світланою? Со Светой нас объединяет уже достаточно такая долгая дружба. Мы познакомились в консерватории, я училась вместе с ее супругом. Що б ви могли порадити майбутнім виконавцям, як добиватися слави на такому важкому шляху? Я считаю, нужно просто дарить свою любовь зрителю и получать удовольствие максимально от этого, от проделанной работы, от энергии, которую дарит прекрасная студия, прекрасная девушка Светлана, и дарить свое тепло, свои улыбки и быть на позитиве. У мене псевдонім Колі. Я просто дуже любила коал. І якщо б я зробила собі ні коала, це було просто банально. А так, Колі, це дуже цікаво. Софіо, я чула твій виступ, друга пісня просто взірвала всіх. Скажи, будь ласка, хто написав цей хіт? Писала я. Ти сама придумала слова, ти сама придумала біт? Так. А що тебе надихнуло на саме створення такої пісні? Тому що я дуже часто слушала реп Моргенштерна, та я вже не могла втриматися і написала свою пісню. Скажи, Софіо, як давно ти співпрацюєш з вокальною студією Vocal Art? Вже рік. Ти є її ученицею? Є. А Софіо, скажи, будь ласка, що ти можеш побажати для майбутніх виконавців, які тільки починають свою кар'єру? Я для них побажаю вірити в себе, писати дуже багато пісень і ніколи не здаватися. Бо якщо він буде цього добиватися, то в нього все вийде. Привіт, Максиме, давно стежу за твоєю творчістю, дуже рада тебе бачити знову. Скажи, будь ласка, яку пісню ти сьогодні виконував? Я сьогодні пів пісню під названням «Level», вона моя четверта пісня. Максим, у тебе дуже класний прикид сьогодні. Скажи, будь ласка, це один із костюмів твоєї колекції? Так, це один костюм із моєї колекції. Скажи, яку пісню ми можемо чекати наразі? Можливо, є вже новий хіт, який ти пишеш? Да, я вже пишу пісню, називається «Туса». Максим, я хочу прев'ю твоєї пісні. Будь ласка, чи можеш ти нам заспівати хоча б одну стрічку з неї? Да, ти ми в курсі. І я знаю, ти в курсі. Ми з тобою на тусі танцюємо вдвоєм. Супер, дуже класно, вже чекаємо з нетерпінням. Скажи, будь ласка, що ти можеш побажати майбутнім виконавцям та учасникам студії Vocal Art? Я хочу пожелати, щоб вони записали багато крутих треків і їх показували на всіх музикальних телеканалах. Дякую тобі велике, і я тобі також бажаю великих кар'єрних успіхів. Соединила небо, сила нас, любовь, и в небе я живу.
Скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся музикою? Я займаюся музикою дуже небагато. Я почала десь у січні. Але я вже встигла полюбити всім серцем музику. А звідки ти дізналася про вокал-арт? Мені розповіли друзі. Скажи, будь ласка, звідки ти дізналась про вокал-арт? У мене спочатку папа почав ходити на вокал, а потім я. Як давно ти займаєшся музикою? 5 рік. Привіт, розкажи, будь ласка, про співпрацю з Світланою. Я знаю, що у вас же є малесенька таємниця. У вас є свій фіт? Да, у нас є фіт зі Світланою, вже записаний, і дуже скоро він вже вийде на всі площадки. Вот. Ми записали його в місті, музика Світланина, а слова мої. Це, на самом деле, дуже цікава історія, тому що я написала по дорозі в аеропорт эту песню. Вот. На самом деле, со скуки я не думала, что это как-то выльется в какую-то песню, вот. Но Света меня сподвигла на написание дальнейших каких-то действий, поэтому, да, у нас есть фит вместе. Що тебе саме надихає? Ти кажеш про свою пісню, написала її в аеропорту. Можливо, в тебе були якісь напередодні ситуації, які надихнули на пісню? Как у многих девочек моего возраста, наверное, какие-то проблемы с друзьями или, может быть, какие-то расставания с мальчиками. Вот. Но на самом деле я никогда на этом не зацикливалась, потому что это пустая трата времени. Вот. Но все равно есть какие-то вещи, которые хочется рассказать. И в песне как бы, я выливаю свою как бы, силу, что ли, энергию. И ну, на самом деле это помогает, правда. Які ти будуєш плани на майбутнє і як ти його взагалі бачиш? Яку кар'єру ти будеш добиватися? На самом деле я хотіла би бути певицей, актрисою і також не буду оставатися вчитися в Україні, к сожалению. Вот. Но я обязательно сюда вернусь, я обязательно буду здесь работать, и обязательно надеюсь, что наша индустрия будет более крепкой и у нас будет еще больше очень-очень хороших певцов. Я тобі бажаю великих успіхів на цьому важкому шляху. Скажи, що ти побажаєш майбутнім виконавцям? Я би хотіла пожелати всім ніколи не здаватися, не тратити час на якісь лишні пусті нерви, вірити завжди в себе. І коли тебе підтримує сім'я, коли тебе підтримують друзі, це насправді дуже важливий етап. Вот. І, мабуть, навіть без своєї сім'ї я би не почала піти. Тому просто вірте в себе, слідуйте своїй цілі. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind. I can hide this foolish and see what's behind. And now I'm too foolish, so maybe I'm blind. But I'm only human after all. And I'm only human after all. Now put your play in. Як професіонал, скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішній концерт та виконавці? Концерт бомбовый, исполнители тоже обалденные, все по-своему классные, все по-своему выступают в своем жанре, в своем стиле, в общем, супер, обалденно. Чи є номер, який тобі запам'ятався найбільше? Да особо нет, все по-своему хорошо выступали, есть, конечно, такие больше хиты, есть какие-то хиты прошлых лет, но все они очень классные, все они зажигательные, заводят очень. Що тобі найбільше подобається в співпрацюванні з студією Music Art? Больше всего мне нравится подход, наверное, каждому ученику, он свой, особенный, то есть нет какого-то общего шаблона. Педагог, в данном случае это Светлана, я же занимался раньше у ее мужа Дмитрия, может быть, знаете, вот у каждого, каждому, точнее, есть свой подход, нет общего шаблона, это очень классно. Что ты можешь порадить майбутнім вокалістам? Не стесняйтесь себя, не стесняйтесь свой голос. Если вам нравится петь, идите, не держите это где-то там в душе. Не пойте только в душе, пойте на людях. Делитесь своими счастьями и радостью. А що найважче в роботі вокаліста? Самое сложное – это всегда находить уверенность в себе, всегда
находить силы после каждых падений, как бы неудач, вставать на ноги и продолжать работать над собой. Потому что, когда ты только начинаешь, сразу появляется очень много проблем, сразу пропадает уверенность в себе, начинаешь думать, то, что это не твое. Но главное — это всегда продолжать работать над собой. Скажи, а маєш ти лайфхак для майбутніх виконавців? Що робити та як справлятися з тою тривогою перед сценою? Нужно просто подумать то, що вся жизнь — это игра, і нічого серйозного не происходит. Як давно ти знайомий з студією Vocal Art? Як ти її знайшов? Я знаком более 4 місяців. Я познайомився изначально з Дмитрием на сайте booki.com. Там я, собственно, нашел Дмитрия. Потом он уехал в Британию, и теперь я занимаюсь Светланой. В принципе, я очень рад обоим преподавателям, мне очень комфортно с ними. Як давно ти співпрацюєш з студією Music Art? Уже около 2 лет. Що тобі подобається найбільше в співпрацюванні з студією музикальною? Предполагаю, що именно наш педагог Світлана Захарова. Що ти могла б побажати майбутнім вокалістам? Самое главное — не волноваться и получать удовольствие на сцене. Ти є ученицею музикальної студії Vocal Art? Да, с самого начала, когда Света пришла к нам в группу Little Play, мы познакомились, и мне она очень понравилась. Я пошла на сольное занятие. Что тебе наибольше подобається в співпраці з Світланою, студією, з музикою взагалі? Света всегда поддерживает, она очень энергичная, веселая, и она рассказывает все, что знает, и от этого становится легче. Які секрети Світлана вже встигла вам розказати та як підбадьорює перед виступом? Світлана завжди как бы говорит, что, ну, будь спокойной, выдох, чтобы, ну, просто бути уверенной в себе. Що ти можеш порадити майбутнім вокалістам? Я хочу сказати, щоб ніколи не стесняли свого голосу і були розкритими. Первое время, когда я только начинал заниматься музыкой, мои навыки были не очень хорошие, скажем так. Я ходил заниматься к Славику МСТПД, кто знает, тот поймет. И когда я попробовал себя в новом жанре, там, смесь вокала, Славик посоветовал мне пойти к Светлане на занятия. Вот. И таким образом мы познакомились, я занимаюсь ориентировочно, может, уже сколько, с полгода, может. Почти год разве? Так быстро время прошло? Почти год. Вот. Собственно, так. В якому жанрі ти виконуєш свої пісні? Ну, в основному зараз це реп і хіп-хоп, але в дальнейшем я планую розвивати це і там посмотрим, як воно к чому вернеться. Найду себе і в этом буду делать. Я автор песен, много песен, безумно много песен но написано, больше 20, в скором времени выйдет мой дебютный музыкальный альбом, вот, как-то так. Скажи, яка пісня є твоєю улюбленою? Я каждую люблю по-особенному, потому что она каждая особенная, каждая песня особенная, я в каждую песню вкладывал какие-то конкретные эмоции. Що ти можеш побажати майбутнім виконавцям та майбутнім авторам для створення крутих треків? Ребят, самое главное — верьте в себя, вот, это самое главное. Здоровья крепкого, конечно же. Ну и желание захватить весь мир.
А с вокал-арт я сотрудничаю уже около года. Я познакомился со Светланой через звукорежиссера, у которого мы записываем треки оба. И он мне подсказал Светлану, и придя к ней, я увидел, что это тот человек, с которым нужно и хочется работать. Человек с позитивом, позитив которого заразный просто. То есть, каким бы я мыслями ни приходил на урок, после урока я выхожу с самыми лучшими эмоциями. Тут всегда очень приятная атмосфера, и после урока ты выходишь весь на эмоциях. Своїм друзям постійно розказуємо. Чи існує конкуренція між виконавцями і також в вашій студії між учнями? Мені кажеться, ні. Тут всі друг друга підтримують, і негативних емоцій, як такових, ні тут. Еталон безграничної свободи, розтворюючий рамки, границі, осязаемий крайнего свода человеческой волі десниця. Люди, сушей зажатые души, лишь в воде ощущают рождение. Часто суша нам душу и сушит, и только море несет исцеление. На самом деле, я когда-то заикался и шепелявил, и для меня быть ведущим — это был тоже вызов, тоже определенное соревнование. Поэтому, знаете, все, что получается хуже всего, нужно переводить в свои сильные стороны. И вот однажды, как мы качаем мышцы, я решил прокачать эту свою способность, и благо получилось. Востребованість теж є. Як ти заставив себе виходити з цієї зони комфорту? Ну, на самом деле, я не очень люблю это выражение. Я создаю новую зону комфорта, чтобы мне и выступать тоже было комфортно. Когда я понял, что мне мешают мои проблемы с речью, общаться с людьми, выступать на сцене, я решил, окей, больше мешать не будут. Помучился, пострадал, поработал, и вот теперь могу выступать. Мы со Светой давно сотрудничаем, я ее также ученик в этой студии, сегодня тоже буду петь, но я вел ее концерты в Итаке и другие ее мероприятия, поэтому это уже такое плодотворное сотрудничество во времени. Скажи, що ти можеш порадити майбутнім виконавцям? Я їм хочу пожелати, щоб вони в першу чергу отримали удовольствие від того, що виступають на сцені, а во-вторых, старались виступати чаще, тому що чим чаще вони з'являються на публіці, тим краще їх запам'ятають. Світлана Захарова, співзасновниця вокальної студії «Вокал Арт» та співачка, яка підпорила серце Бродвею в Нью-Йорку. Скажи, Світлана, будь ласка, як сьогоднішня організація? Чи задоволена ти концертом? Ви знаєте, да, я довольна дуже, тому що кожен чоловік, який сьогодні тут виступає, це частичка мого серця. Я б хотіла дуже дізнатися, які лайфхаки ти використовуєш, як справлятися з хвилюванням перед концертом? Вы знаете, когда ты поешь сам, это одно волнение, а когда поют твои дети, даже когда они старше тебя, это еще более волнительно. А чи є в тебе вже твоя кохана пісня серед твоїх учнів? Ой, вы знаете, каждая песня действительно настолько необычна, и она настолько подходит каждому человеку, который выступает, что нельзя их сравнивать. Это как сравнивать розу и пион. Что красивее? Я не знаю, мне и то, и то, поэтому мне все нравится. Які ти можеш поради дати своїм майбутнім учням, як добитися кар'єрного процвітання в такій важкій сфері? Любіть те, що ти робиш, ні з ким не соревнуватися, а наоборот, проявляти свої лучші сторони максимально сильно. І в цьому є сила. А як боротися з конкуренцією серед співаків? Професіоналізмом, роботою над собою, звісно, обученням і самосовершенствуванням постійним. Це і є мій лайфхак. Де ти береш стільки натхнення? Ти завжди позитивна, усміхнена та сяюча. Де брати стільки сил і займатися багатьма справами одночасно? Ну, вот ты знаешь, я смотрю на тебя, ты такая красивая, сияющая, как я могу быть невдохновенной? Смотрю тех людей, которые в Одессе вдохновляют нас, да, такие как Зарина Семенюк, которая вдохновляет своими потрясающими фэшн-эвентами. И действительно, я вижу, как эта хрупкая, такая
Люди поднимают такие большие мероприятия, и это меня очень вдохновляет тоже. Меня вдохновляют великие личности. Так было всегда. Стихія ритмів, шалена динаміка та змішані стилі і різноманіття різних акордів з перших нот заполонили серця найвибагливіших слухачів нашого сьогоднішнього вокального концерту. Любите приємні несподіванки? Тоді залишайтесь з нами на Star Fashion. І з вами була я, Вікторія Кремезнюк. До зустрічі!